На ще одне депутатське об'єднання більше. Останню сесію шостого скликання розпочали із оголошення про створення нової групи «Патріоти УКРОП». До її складу увійшли 5 обласних обранців. Представлятиме патріотів в органах влади Леонід Бриндіков. Далі вже традиційний порядок денний – депутатські запити, більшість яких стосувалось питань використання державних коштів. До прикладу, щодо будівництва неонатального корпусу обласної дитячої лікарні. Нині Хмельниччина чи не єдина область, де такого приміщення немає. Наші немовлята, які народжуються, які потребують негайної допомоги, сьогодні не мають адекватних умов на отримання цієї допомоги в повному обсязі через ті умови, в якому створення. Адже реанімація новонароджених в міській дитячій лікарні взагалі знаходиться на переході від планової до ургентної операційної і не відповідає ніякій критиці. Топляться сотні мільйонів, мільярди, і їх не видно. Тут ціна питання в межах 50 мільйонів. Загалом медицині області цьогоріч приділили неабияку увагу. Депутати виділили і додаткові кошти закладам і не забули оновити керівний склад. Три медичні установи отримали нових очільників. Далі говорили про природні надра. Справжні словесні баталії розпочалися навколо акціонерного товариства «Майдан-Вильський комбінат вогнетривів». Тут просили спеціального дозволу на користування надрами у Шепетівському районі. До слова, вже не вперше. Ми просимо погодити клопотання щодо геологічного вивчення і дослідно-промислової розробки по 39 гектарах. Підприємство соціально переживає за громаду. Відремонтували і дали фінансування на дорогу по селу Буртин минулого року 380 тисяч. 150 тисяч дали на дорогу ямковий ремонт цього року від Новоград-Волинської траси до села. 1 мільйон гривень профінансовано, відремонтували дорогу ґрунтову. Та одами на власну адресу не вдалося переконати усіх депутатів. Думки виявилися діаметрально протилежними. Що це унікальніше родовище Хмельницької області, яке входить в трійку родовищ, більше таких немає, крім Сполучених Штатів Америки, Китаю і нашого Майдан-Вільського родовища. У них сьогодні запасів є на 7 років вперед. Тобто вони можуть спокійно, не напрягаючись, працювати і покращувати матеріальну базу, в тому числі і соціальні питання, які є сьогодні в сільській раді. Ви кажете, наша група не буде підтримувати. А на якій такій підставі ви не будете підтримувати виробника? Всі ставлять досвід Німеччини просто як гасло. А давайте на практиці. Якщо ви сьогодні будете так всі проекти казати, це ні, це ні, це ні, це ні. Ну, а як, де буде завтра Хмельниччина? Ми не маємо створювати жодних перепон для того, щоб абсолютно нормальний інвестор зайшов на Хмельниччину. Більше того, хочу сказати, на сьогодні вони ведуть мову про те, щоб повний цикл виробництва зробити на базі Полонського району. Вони викупили з торгів Полонський фарфоровий завод, який фактично 10 років вирізали, там нічого немає. Лінія виробництва і обсяг інвестицій будуть складати загалом близько 50 мільйонів доларів. Тож, аби дійти консенсусу, обранці змушені були перед переголосуванням піти на перерву, після чого констатували, спроба номер 2 для комбінату вогнетривів таки виявилася успішною. А ще більшістю голосів депутати підтримали утворення Новоушицької селищної об'єднаної територіальної громади з центром у Новій Ушиці. Цим же рішенням були призначені й перші місцеві вибори. До слова, на Хмельниччині вже утворено 24 територіальних громади, а це найбільший показник у державі. Тетяна Присикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.